А на Львівщині вкрали кульки з ялинки, які вишила дружина військового. У місті Жовка невідомі вкрали з головної ялинки кілька іграшок, які власноруч вишила дружина захисника Галина Ковальська. 1 грудня, як ми повідомляли, майстриня встановила рекорд, виготовивши 150 авторських прикрас. Соромно мені за тих, хто вкрав. Лише тиждень минув, як ми прикрасили ялинку, а мінімум 6 кульок вже немає. Спершу я помітила відсутність 2 прикрас, а потім ще більше. Зараз ялинка виглядає так, ніби не прикрашена з одного боку, сказала жінка у коментарі виданню «Твоє місто». Жінка просить у жовківчан допомогти відшукати її вироби, а також обіцяє фінансову компенсацію за будь-яку інформацію. За її словами, у ці роботи вона вклала близько 100 тисяч гривень. Кульки зроблені з якісного металу та мають захисне покриття від вологи. Ну, а ще вони дуже красиві. Знайти крадіїв через записи камер відеоспостереження поки що не вдалося. Галина Ковальська разом із працівниками міської ради планують закрити підхід до ялинки будівельною сіткою, щоб унеможливити повторні крадіжки. У Жовківці побоюються, що до Різдва кількість прикрас на ялинці може різко зменшитися. Нагадаємо, що 1 грудня на Львівщині встановили рекорд України. Головну міську ялинку у Жовківці прикрасили вишитими 150 кульками дружини військовослужбовця 63-ї бригади. Рекорд засвідчили представниками Книги рекордів України, зазначивши, що це є також рекордом світу. Галина Ковальська розповіла, що працювала над прикрасами більше року, поки чекала чоловіка з війни. А в етері нашого телеканалу у погляді з хмарочосом міський голова Жовкви Олег Вольський. На запитання журналістів, чи не побоюється він, що іграшки можуть вкрасти і чи є достатньо камер спостережень і буде охорона, то тоді міський голова запевнив, що ні, мешканці Жовкви таке ніколи не зроблять. Ці іграшки на ялинці будуть якось окремо охоронятися, щоб хтось собі не хотів сувенір залишити з Книги рекордів України? А в нас така справа, що в нас немає такої традиції, щоб хтось поцупив хоча б одну іграшку. Я сподіваюся, що так і буде, що наші мешканці громади, вони є дуже чемні, вони дуже законослухняні, вони не будуть цього робити. Там в центрі є камери у нас, тому ну, не думаю, що хтось наважиться. Нема сенсу ставити охорону біля ялинки. Очевидно, що не дуже чемні мешканці Жовкви, і крадіїв є багато. Пан міський голова, напевно, трошки занадто доброї думки про місцевих жителів. І сподіваємося, що цих крадіїв новорічних прикрас, які так гарно і старанно вишивала дружина військового, знайдуть. І буде відомо його ім'я, ну, безпосередньо мешканцям Жовкви.